І на завершення новини спорту. У Києві закінчився чемпіонат світу з боксу серед юніорів за версією Міжнародної асоціації аматорського боксу. Збірна України виборола 5 медалей і посіла 4-те загальнокомандне місце. Володарем срібної нагороди у ваговій категорії до 52 кілограмів став севастополець Руслан Зубачук. Наші кореспонденти мали можливість поспілкуватися з Русланом і його тренером, який виховав віце-чемпіона планети у стінах севастопольського спортзалу. На зустрічі з севастопольськими журналістами в стінах рідного спортзалу об'єднання «Дюк-клуб Молодість» спортсмен розповів про період підготовки до змагань такого рівня. У зв'язку з майбутнім чемпіонатом Руслан перебував у Києві протягом півроку. За словами спортсмена, це був досить важкий етап у його житті, який у результаті увінчався гідним успіхом. Звісно ж, було тяжко з усім цим справлятися. С одной стороны, и учиться там надо было успевать, потому что баблажек никому не делали, несмотря ни на что, даже что спортивное училище. Учиться, сдавать предметы по школьной программе, ну и вместе с этим же тренироваться. Тренировки у нас были в этом училище двухразовые, помимо уроков. Тренировались мы 6 раз в неделю, ну а в большей степени труда не составило, это, конечно, сборы подготовительные. Потому что там мы бегали кроссы, у нас был общеподготовительный, общефизический сбор, проходил в базе Тисовец, там на Западной Украине. Мы бегали по горам, и кидали камни, и что только не делали. Ну, подготовка оказалась тяжелейшей. Конечно, это все сыграло, конечно же, на меня, в лучшую сторону. Благодаря этому я вирвався на п'єдестал второго місця. Як завжди, при підготовці до змагань такого рівня розглядаються всі сильні та слабкі сторони передбачуваних суперників. Однак його величність випадок, згідно з жеребкуванням, визначив спаринг-партнерів Руслану на свій лад. Я так думав, що я їх знав, але все оказалося зовсім по-другому. Суперники мені попадались зовсім з інших материків. Ну, американець той же самий, яким я нігде не слышав, не бачив, не знав його. Ну, узбека я тоже нигде не встречал, у меня был второй бой, узбек был чемпионом Азии, тут же та же самая Новая Зеландия у меня был первый бой, я, соответственно, нервничал, переживал очень, потому что это такой первый выход у меня был. Тому що без першого бою не було б всіх остальних. На чемпіонаті світу Руслан Зубанчук провів 5 трьохраундових зустрічей. У результаті за друге місце у змаганнях такого рівня спортсмену було присвоєно спортивне звання майстра спорту. Наставник боксера, відомий у місті заслужений тренер України Вадим Дашевський, поділився досвідом, як у більш ніж скромних умовах виховуються сьогоднішні севастопольські чемпіони світового рівня. В наших условиях дуже трудно. Потому что все делается за свой счет. Вот это помещение, в котором мы 6×8, нам дали просто, это был склад. Мы из него сделали маленький спортивный зал. Весь инвентарь нам помогли приобрести, это бывшие ученики наши. Ермовский Андрей и Немко Юрий. Цей день, як і колись всі попередні роки, колишні вихованці Вадима Васильовича, а сьогодні відомі в Севастополі громадські діячі Андрій Ярмовський та Сергій Смолєнінов з власної ініціативи прийшли привітати свого тренера з чемпіоном, а також заохотити його вихованця. Мета одна – допомогти йти далі, не зупиняючись на досягнутому, і підкорювати нові висоти. А в цій справі потрібна підтримка, і не тільки моральна.